Привіт всім! Сьогодні сотий випуск, сьогодні неділя, а на жаль не четвер. І я зробив непогану підбірку для сотого випуску, думаю вам сподобається. Це Oris, God of Fleet, Time Surfer, Dead Hunter, Plants vs. Zombies, FIFA, Muscle Run і Prelude і Monster Heroes. Думаю вам вона сподобається і ми розпочинаємо. EA в черговий раз показала нам нову FIFA 2014. В цій грі стало все набагато красивіше. Тут додали в самому головному меню, ви можете зайти в Origin свій аккаунт і зберігати ваші очки і набрати рівні. Також ми можемо зайти в Ultimate Team і почати гру, також з'єднатися з Facebook, потім вибрати серію пенальті і ігри неділі, які будуть проходити. Ви зможете рішити їхню долю ще до самої гри. Також можна зайти в ігри і також відкрити все це за 50 гривень. Також можливо в майбутньому додавлять ще мультиплеєр, в якому буде можна грати по онлайну. Також можна зайти в Origin і грати з іншими гравцями. Також можна настроїти управління, це вибрати довжину тайму, потім важкість. І також можна змінити графіку, потім вибрати управління, це класичний і сенсорний. Також ми можемо вибрати лівшу або правшу і так далі. Багато різних настроїк. І розпочинаємо саму гру. Вибираємо Ultimate Team і розпочинаємо. Гра загружається, як бачите, ми можемо вибрати гравців, де вони будуть розташовуватись по самій грі. І гра. Ось можна вибрати сенсорне, це свайпами, і класичне, це кнопочками і джойстиком. Зараз гра загрузиться, ми розпочинаємо. Добавимо звук, як ви чуєте, трибуни кричать і показують, де гравці розташовані. Також у нас є ось такі кнопки, ми можемо управляти так джойстиком. Також ми повинні держати кнопку ривок і також можна робити удари і бити. Пасуємо і б'ємо. О, ми почти забили, але не забили. Графіка стала красивіша, як бачите, промальований такі гравці непогано. Музика непогана, теж ми прискорюємось, даємо пас, пас, давай пас йому. А ти кому дав пас? Не зрозуміло. Ладно, це ж я граю. Гра непогана, можна пограти з друзями в майбутньому в онлайн. Гра сподобається всім фанатам гри FIFA самої. Скачуйте і встановлюйте. Дуже крута графіка, промальована. І ми забили гол. Непоганий кінець для... Ось так забив гравець якийсь. І ми переходимо до наступної гри. Наступна гра – це Plants vs. Zombies, друга частина, It's About Time. В цій грі можна з'єднатися з Facebook, також з Google+, і зайти в настройки. Ця гра, на жаль, в Google Play ще не доступна для України і всіх європейських деяких країн. Гра стала набагато красивішою, тут залишилося все те, що сподобалося гравцям від попередньої частини. Зберіглися всі ці зомбаки, такі монстри, живі мертвяки. Ми можемо розпочати гру, нам також розказується з самого початку про те, як можна грати, як управляти, також ми можемо, у нас є таке управління шахматної доски, ми можемо розпочати, є такі локації, як Єгипет, потім пірати і фараони. О, ну така гра. Ми можемо розпочати, ми можемо розміщувати своїх тут таких сонячників і за це получати бали. Також тут бувають інколи такі монстрики, які забирають ці сонячники, такий фараон, який вбиває наших, забирає ці сонячники. Ми можемо розпочати отак гру, вбивати різних зомбаків, які йдуть на нас. Ми зараз беремо сотню і купимо таке сонячне. Також ми можемо заходити в магазин і там покращувати наших сонячників, такі воїнів наших, які будуть захищати і нападати на цих живих мертвіців. Також тут є енциклопедія, за допомогою якої можна подивитися інформацію про різних наших героїв, які є тут. Подивитися всю про них інформацію, щоб вони знали, як на них нападати і так далі. Також тут
графіка не змінилася, у нас все той самий шахматний порядок такий, де ми можемо розміщувати наших соняшників і нападати наших ростень. Також тут зовнішній вигляд цієї гри покращився. Ми можемо також нападати, як і раніше, на... Також з кожним рівнем все буде важче і важче, також тут є донат. Також, як ви бачите, з кожним днем наша важкість гри стає важче і важче. І також, як ви бачите, тут є зомбі, які проти наших мозгів. Також тут бувають такі різні штучки, які вбивають, наприклад, ось так. Зараз він зорветься. І давай, давай, а ні, він не взорвався. Також залишився цей чувачок із попередньої частини, який нам буде допомагати із його тепер машиною часу. Ми можемо переміщатися так між локаціями, як бачите, ось так ми переміщаємося і переходимо між локаціями. Тепер ми в Єгипті і на нас будуть нападати такі єгипетські зомбаки або живі мертвяки. Гра прикольна, такі фараончики, скачуйте і встановлюйте круту версію і продовження гри Plants vs. Zombies. А наступна гра – це Pivot. Ця гра просто виносить ваші нерви. В ній є 5 різних рівнів. Це 2 на виживання, 2 на проходження. Якщо ви пройдете всі ці рівні, то у вас відкриється берзек, який по своїй крутості і обезбашеності просто виносить ваші нерви, які ви не зможете довго продержатись. Але саме крутіше – це управління. Ви управляєте ось такими. Тут є 2 кнопочки. Одна кнопочка поворачує вас наліво, одна направо. І ми повинні не попадати і збирати різні очки. Ми не повинні попадати ні під що і збирати такі кружечки. Гра крута, музика теж, я думаю, вам вона сподобається. Ми повинні отак проходити. Також тут інколи показують, скільки ми пройшли. Ось ми повинні дойти до зірочки і зібрати свої очки. Гра прикольна, скачуйте, крута музика. І проходьте, і тренуйте ваші нерви. Наступна гра – це Time Surfer. Ця гра – такий непоганий таймкілер з дуже красивою графікою. В цій грі багато різних паків. Є Time Surfer, потім Hell Zone, потім і так багато. В цій грі ми можемо з'єднатися, також ми можемо зайти в настройки і настраювати, також з'єднатися з Фейсбуком, подивитися наших тортики, які ми повинні збирати, і потім покращувати нашого гравця. Ми можемо купляти йому різну одежу, також потім йому тваринок, якщо потрібно, і також купляти різні місії. Гра прикольна, ми розпочинаємо гру, вибираємо собі гравця і розпочинаємо. У нас є 2 кнопки, це прискорюючи, ми повинні в цій грі набирати швидкість і проходити таку лінію дорогу. Таку дорогу ми повинні тікати від сонця, який скоро наступить кінець світу. Також перед нами зустрічаються такі перешкоди, як метеорити, там ось такі метеорити, які летять. Також такі інопланетянчики, які будуть нас збивати. Також ця гра недаром називається Time Surfer із того, що ми можемо перемотувати зараз. О, ми впали. Ми можемо перемотувати час. Зараз ми розпочнемо. О, ось ми вертаємо час, як ви бачите. Можемо вертати. Також показується наша сила. О, ми програли. Ми можемо перемотати назад або продовжити. Ми получаємо за це очки свої, тортики, за які ми зможемо купляти покращувачі. Також подивитися наші рекорди. Ми можемо так ставити свої рекорди і проходити гру. Гра дуже красива, 8-бітна така графіка. Думаю, багатьом вам сподобається. Скачуйте і встановлюйте. Наступна гра – це Giant Boulder of Death. І в цій грі ми катаємося таким стандартним валунчиком, який повинен убивати. Також ми збираємо монетки і рубінчики, за які ми зможемо купляти і покращувати нашу валуна. І розпочинаємо. І ми продовжуємо знову котитися. Ми повинні ставити свої рекорди, збивати все, що тільки можна, окрім таких перешкод корів. Як ви бачите, також грає така прикольна музика. Також, коли ми програємо, грає такий йодель. Музика теж непогана. Чим більше ми проїжджаємо, тим більше перед нами бувають перешкод. Ми повинні збирати як монетки, так і збивати усіх,
хто нам попадається під нашу дорогу, ми таким обезбашеним волончиком їздимо і збиваємо. Також, коли ми тапаємо, то ми можемо підпригувати, і також бувають такі, коли ми торкаємося таких перешкод, то ми можемо потім ще вернутися назад за допомогою рубінчиків. Але ці рубінчики з кожним часом, також ми бачите, ми перетворилися в такого гігантського великого валуна, який вбиває все, що тільки можливо, і ставить при цьому рекорди. Ось такі бувають теж перешкоди, гра крута, думаю, сподобається всім, скачайте і встановлюйте про такого камінчика. А наступна гра – це Moto Hero. В цій грі ми їздимо на таких машинках за певний час. Також ми можемо покращувати за отримані нашими проходженнями бали, покращувати нашу машинку або купляти нові машинки. Ми вертаємося назад і розпочинаємо саму гру. Ми можемо грати на время або проходити кар'єру. Вибираємо, хай буде так. Також ми для цього повинні з'єднатися в Facebook і розпочати гру. Ми з кожної місії ми суперничаємо з такими невидимими машинками, тінями їх. І ми при цьому повинні управляти. В нас, як бачите, ми повинні якомога швидше проїхати гонку. Також у нас є кнопки – це прискорення і тормоз. Також кнопки повороту нахилу. Гра прикольна, графіка теж крута. Також перед нами бувають такі схили, кактуси і все таке. З кожним рівнем стає все важче, зрозуміло так. Ми отримали зірочку, як бачите, ми проїхали як нормально, але не зовсім так ідеально. І продовжуємо другу місію. Розпочинаємо. Перед нами бувають різні перешкоди, також тут бувають прискорювачі. Ми повинні збирати монетки якомога більше і за це покращувати наші машинки. Гра крутецька, багатьом сподобається, проходьте місії і ставте свої очки. І також ми можемо переграти, але тут рестарт ограничений, який ви можете походити. Також можна подивитися покращувачі і покращити нашу машину. Гра – це Deer Hunter 2014. В цій грі ми можемо з'єднатися з Google Plus і ставити свої очки і перевіряти з іншими гравцями, грати з друзями. І в цій грі ми, тут є, звісно, донат, ми купляємо різну зброю і повинні вбивати різних тварин. Ми подорожуємо по нашим уголкам планети, можемо купляти різну зброю, вибирати місії. І також в нас використовується енергія, за яку ми зменшуємо. Також ми повинні вбити білохвостого оленя-самця. У нас є непогана графіка, як ви бачите. Ми можемо приблизити ось так. Також так робити приближувач. І приближати. Ми повинні зараз знайти нашого оленя і попасти йому в голову або кудись. У нас є три кулі, які ми повинні використати і попасти при цьому в голову. Бачите, також є такий словомо вистріл. Ми попали в голову, як бачите, і збили оленя. Гра сподобається багатьом тим. Гра закінчена, як бачите, ми вбили самця, також бувають тут і уток вбиваємо, також ми повинні, як бачите, тут є реклама, яка надоїдає дуже часто. Також можна пограти в інші ігри, подивитися наш рівень, купляти за гроші покращувачі, як бачите, можна покращити ствол, дуло, потім приклад, прицел, ємність і патрони. Все це можна купляти за гроші, за які ми будемо заробляти. При цьому ми повинні подорожувати по всьому світу, вбивати різних тварин. Також інколи буває те, що на нас нападають різні інші тварини, які намагаються нас вбити. Ми повинні вбивати різних тварин і вивчати природу. Ось так. Ми повинні вбивати різних тварин, ось так, гра прикольна. Наступна гра – це Oris HD. В цій грі вона безбашена повністю на всю голову. І ми розпочинаємо, ми можемо з'єднатися з Google Play і при цьому грати і ставити свої рекорди. Також гра
враховує всі ваші смерті і проходження, скільки ви потратили часу на цю гру. Ми повинні з'єднатися з Фейсбуком, кому це потрібно, і дивитися інші рекорди і воювати проти інших. Також ми можемо проходити аркаду. Тут вам даються 10 життів за кожен рівень проходжений. Вам дається ще одне життя. А нормальний – це ви просто проходите гру. Розпочинаємо, наприклад, нормальний і розпочинаємо. В цій грі ми повинні проходити грати за такого крутого героя, дуже схожий на Мідбоя. У нас є дві кнопочки такі великі, це вліво-вправо і стрибок. Ми не повинні попасти на різні перешкоди, які попадаються нам, і при цьому пройти місію. Також гра може... Щось в мене не виходить. Бачите, ми отак повинні пригати і не попадати на різні перешкоди. Гра крутецька, показується, скільки ми тратимо на місію життів. Гра виконана в чорно-білому такому стилі. Ми повинні так проходити різні місії і виконувати різні завдання. Проходити. Також тут попадають шипи різні. Також інколи потрібно переходити через речаги, які нам попадаються, щоб відкрити проходження далі. Гра крута, думаю, багатьом сподобається. Музика тут стандартна така. Можемо проходити різні місії і виконувати різні завдання. Наступна гра – це Muscle Run. Ця гра дуже крутецька. Ми можемо з'єднатися з Google Plus або Google Games і також робити фотку і також покращувати наші рівні. Нам дають певні місії, також ми можемо купляти за проходження. З самого початку нам дають тільки одну машину, ми можемо її покращувати, її швидкість, прискорення і управління. Ми можемо покрасувати краску, підвіску, кузов, диски, вихлоп, трансмісію і так далі. Все це можна купити і покращувати. І розпочинаємо гру. Ми можемо вибрати фрілайт або заїзди. Браємо просто їзди. Також можна вибрати, як бачите, день або ніч. Браємо, хай буде ніч. Крутіше буде. І розпочинаємо. Як бачите, графіка дуже крута. Гра дуже непогана. Можна пограти. Зараз вона загрузиться і ми розпочнемо. Також бувають підсказки. Показується наше топливо, наші машини, за яким ми зможемо купляти. І гра загрузиться. Також в цій грі ми можемо настроїти управління. Це зайти в управління і настроїти управління. Це вибрати, як бачите, тут дуже багато різних видів управління. Це такі кнопочки і також є руль такий, або G-сенсором управляти. Можна настроїти заново або вийти. Ми управляємо ось так кнопочками. Також ми повинні збирати монетки, за які ми будемо купляти покращувачі. Показується наша швидкість, потім наш розгон. Ми повинні якомога більше набрати очків і збивати всіх машин і поставити свої очки. При цьому збирати монетки, нам такі золоті зелені долари, які ми повинні збирати. І також проходити так місії. Гра крута, ми повинні так їздити. Також можна зробити фотку, зупинити і зняти на відео, або поміняти камеру. Гра крута, думаю, багатьом сподобається. Дуже красива графіка, все чудово промальовано. Можна скачувати і грати, і робитись в таку крутецьку гру. Ось такі ігри я хотів сьогодні вам показати. Думаю, вам сподобалась така підбірка і... Сотий випуск. Дякую, що дивитесь. Дивіться мене і далі. Ставте лайки, як завжди. Непогана підбірка. Скачуйте і установіть.